Доброго дня! Мене звати Тимофій, і я агроном-експерт компанії Макош. Вітаю вас! Мене звати Віталій, і я агроном-експерт компанії Макош. Що таке Агроном 24/7? Це новий формат відео, де кожен із нас буде готувати для вас корисну інформацію, перевірену на практиці, та ділитиметься власним досвідом. Для чого вам це потрібно? Це допоможе зрозуміти, які методи будуть ефективними для вас, а які навпаки. Консультації щодо живлення сільськогосподарських культур, підбір норм та доз внесення мінеральних добрив та добрив для позакорневого підживлення, рекомендації щодо покращення технології вирощування, розробка індивідуальних технологічних схем вирощування сільськогосподарських культур з урахуванням ґрунтово-кліматичних умов, сівозміни та сорту чи гібриду. Завдяки цій інформації ви зможете успішно та впевнено розвивати власну справу без жодних сумнівів. Як все буде відбуватися? У коментарях під відео ви можете залишати питання, на які ми дамо відповідь у наступному випуску. А ще в кінці кожного відео на вас чекає приємний бонус від нас. Тож ми розпочинаємо, а ви долучайтесь. До нових зустрічей! Ваш агроном 24/7.